Доброе утро. Hate you. Що він знову хом'ячить? От скажи мені. Ти де її взяв взагалі? Кого? Тебе. На самом деле, я вчера, когда в лесу гулял, я тут видел какое-то село поблизости. Село? Так а чого ти вчора мовчав? Так давай. Ви ж не спрашивали. Вы идете там или нет? Вот, треба, треба підкрутити, чекай. Я оце десь вже бачила. Я думаю, помню, смотри, тут березы, там березы. Мені здається, чи ми ходимо по колу? Седьмой раз проходим. А це нічого, що нам дали карту Європи? Ну ми ж теж в Європі, я думаю, знайдемо. А, ну окей. Село. Ну где-то тут, ну, наверное. Ну я думаю, що десь один палець. Ну вон туда, туда куда-то в ці березки. Дивися, це наш сніданок. Кидай свою камеру, ми зараз поснідаємо, ми йдемо. Давай, давай, давай. Добрий день. А ми тут трошки приблукали. Може, ми вам трошки допоможемо, тут попасимо, а ви нам, ну я не знаю, може, молочка дасте. Не заслужили ми, мабуть, на винагороду, ну нічого. Ух ти! А я не договорилися, я не напою носив. Іди сюди, спробуй, яке молоко. Вкусно. Смотри, хлоп. Да. Прощайте, березки. С вами было так хорошо. А! О, подождите, ребят.